Саме тому ми поставили вимогу до прем'єр-міністра дати доручення припинити виплати керівництву Міністерства охорони здоров'я України і керівництву «Укравтодору» на чолі з Мирославом Новаком і доктором смерті Ляною Сухоруковою. Припинити виплачувати їм зарплату, поки не буде виплачена зарплата робочим людям. У відповідь прем'єр-міністр відмовився це робити. Ми вимушені були всіх фракцій піти в урядову ложу і добитися від нього прямої вказівки, щоб це було зроблено. Спочатку вони брехали про те, що заборгованості по зарплаті немає. Потім прем'єр-міністр дзвонив з головою «Укравтодору», той підтвердив, що заборгованість є. І Гройсман дав доручення до кінця дня виплати зарплати. Це треба народному депутату, прем'єр-міністра брати за барки, щоб людям виплатили зарплату в Покровському районі, Васильковському районі Дніпропетровщині, на Одещині. Мільйони українців сьогодні не отримують зарплат. Вчасно не отримують, а якщо отримують – мізерні зарплати. Влада собі космічні зарплати призначає прокурорам, суддям. 1,5 мільярда гривень з бюджету вивели через так звану премію «Голова Нафтогазу» Коболєв. А роботяга, дорожник у Покровському Дніпропетровщині зарплату місяцями не получає. Так само, як шахтарі в Червонограді, на Волині не отримують зарплати. Люди місяцями не отримують зарплати, їм немає за що годувати свої сім'ї, свої дітей, а влада нормально все отримує. Тому ми вимагаємо припинити виплати керівникам Міністерства охорони здоров'я, поки працівники Одеського університету, 15 тисяч людей, не отримають зарплату. Ми вимагаємо припинити виплати керівникам «Укравтодору», поки не виплатять зарплату дорожникам, рядовим роботягам, які вчора під сонцем, під вітром стояли там і в дощ, і в сніг, горбатяться, працюють і місяцями не отримують заробітної плати. Я їх спитав, а чого ж ви 4 місяці нема зарплати, і ви мовчите, і ходите на роботу? Каже, а куди діватися? У нас іншого виходу немає. Так, надіємося, хоч щось получити, а так взагалі діти будуть без нічого. От до чого довели країну. І керівники уряду, влади не знають, що люди не отримують зарплати. І вони брешуть публічно, що все хорошо. Да, в них все хорошо, тому що вони кожен місяць сотні тисяч, мільйонами зарплату премії собі отримують за рахунок отих роботяг, за рахунок вчителів, за рахунок лікарів, за рахунок всіх трудових людей. Тому ми вимушені, коли ми побачили таку зверхню реакцію, коли ми побачили абсолютну байдужість влади до невиплати зарплат людям, ми вимушені були заблокувати трибуну з вимогою дати чітке доручення. І півгодини я переконував керівника уряду, що треба дати доручення виплати зарплату. Мені здається, що це очевидні речі, що якщо людям не платять зарплату, вся влада повинна на вухах стояти, щоб не було таких випадків, і щоб українцям, роботягам виплачували зарплату. Вони і так ті нещасні копійки получають, і ті місяцями не платять. Чистої води просто іздівательство, настільки вже зажрали, зазнались, що їм кажеш про те, що дорожники, медики не отримують зарплату, а він крізь губу сміється, робить вигляд, що все хорошо. От до чого вони країну довели, до бардака, хаосу, коли влада не знає, чи виплачує зарплату, чи не виплачує, коли цинічно брешуть українцям, коли мільярди виводять в офшори, ховають і розказують, що в бюджеті немає грошей. Тому ми вимагаємо виплати зарплату, поки ця зарплата робітникам не буде виплачена, припинить виплачувати зарплату керівникам відомств. І головна наша вимога у зв'язку із тим, що уряд продовжив контракт для голови «Нафтогазу» Коболєва. Ми вважаємо, що це рішення продиктоване ззовні, тому що спочатку ми чули заяви прем'єр-міністра, що вони оголошують конкурс на посаду голови «Нафтогазу», потім раптом таємно вони продовжують цей контракт. Але там немає ключової вимоги – повернути назад до бюджету 1,5 мільярда гривень, які Коболєв і компанія собі виплатили у вигляді премії. Виплатили, вивели з України в офшори своїм родичам. Де НАБУ, де влада, де поліція, де прокуратура? Яке вони взагалі мали право продовжувати йому контракт, не поставивши вимогу вернути 1,5 мільярда гривень, які вкрали в українців? Бабусі, дідусі, робітники, молодь, кожен залазить останні з кишені витягує, щоб заплатити комуналку. Чорнобильцям не платять грошей, кажуть, немає в бюджеті грошей. 1,5 мільярда гривень Коболєву, щоб в офшори вивезти, є. І ніхто робить вигляд, що все нормально, ніхто не бореться за те, щоб їх повернути. Ті, хто сьогодні при владі. Тобто фактично кришують цей грабіж, який сьогодні відбувається по відношенню до українців. Це мародерство чистої води. Тому я дав доручення підготувати позов до суду.
оскаржити рішення уряду про продовження контракту з головою «Нафтогазу» Коболєвим. Я думаю, що ближчим часом ми звернемося до суду з цього приводу. Ми вимагатимемо через суд зобов'язати заблокувати банківські рахунки голови «Нафтогазу» Коболєва, в тому числі і офшорні його рахунки, і зобов'язати його повернути 1,5 мільярда гривень, які вони вивели з України, повернути їх назад. Якщо він цього не зробить, якщо суд не підтримає наші вимоги, після президентських виборів один із перших своїх указів я видам про скасування рішення уряду про укладення контракту з головою «Нафтогазу» Коболєвим і про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Гроші будуть повернуті. Якщо Коболєв добровільно не верне 1,5 мільярда гривень з офшорів, я його попереджаю зразу. Я посажу його в тюрму. І його, і всю його команду, які сьогодні грабують Україну. І не випущу з тюрми, поки не повернуть вкрадені гроші. Більше того, я вже зараз звертаюсь до силовиків, до спецслужб, заблокувати, анулювати дипломатичні службові паспорти голови «Нафтогазу» і його гоп-компанії. Так само анулювати дипломатичний службовий паспорт для доктора смерті Уляни Супрун, тому що я абсолютно впевнений, що зразу після виборів вони будуть тікати з України, заблокувати, анулювати паспорти і нікого не випускати з України до окремого доручення і до окремого розбирательства. Якщо їм дадуть можливість утекти, сядуть ті, хто їх випустив з України. Я зразу попереджаю і прикордонників, і СБУ. Якщо ви дасте можливість Коболєву, Супрун і всім іншим, хто сьогодні грабує Україну, втекти і робитимете вигляд, що ви не чули мого звернення, сядете замість них у тюрму. Ми не дозволимо цим злодіям тікати з України. На відміну від нинішньої влади, яка кришує злодіїв, я їх з-під землі дістану. З-під землі дістану. За те, що роботягам зарплати не платять, а самі мільярди крадуть, я їм горло перегризу. І буду сидіти в тюрмі. Всі, хто не виплачує зарплату робочим людям, сидітиме в тюрмі. Зразу попереджаю. Як вам перебіг президентської кампанії? Чи фіксувала ваша команда, можливо, якісь факти підкупу зараз? Дуже багато порушень у виборчій кампанії. Мережі підкупу організовані кількома кандидатами, зокрема діючим президентом Петром Порошенком. По 1000 гривень роздають людям перед виборами. Уявляєте, якими треба бути циніками? Мільярди 5 років грабили, тепер за місяць до виборів роздають по 1000 гривень, щоб далі 5 років грабити. Тому ми вимагаємо дій від правоохоронних органів, щоб вони розрушили ці мережі. Там не тільки в Порошенка, там і в інших є кандидатів, СБУ робило оголошення, і МВД робило оголошення. Усі, хто підкуповує людей за російські гроші, за американські гроші, за вкрадені в українців гроші, байдуже, садять в тюрму. Це преступлення. Довести людей до бідності, до жебрацтва, добити країну до хаоса, а тепер ще підкуповувати, мати наглість підкуповувати. Тому вони насправді імітують боротьбу з бідністю для того, щоб грабити далі після виборів. Що треба робити? Радикально наводити порядок в країні, притягнути до відповідальності всіх ворюг, які сьогодні не платять робочим людям зарплату і мільярди під виглядом премій виводять бюджет, з бюджету в офшорів. Радикально змінити економічну політику для того, щоб створювати нові робочі місця, долати бідність і відновлювати економіку, а не оту сировинну колонізацію, яку проводить нинішня влада. Це єдина можливість зупинити розвал країни. Дякую вам.